Доброго раночка, любі глядачі. Великодні свята відгомоніли. Погода за вікном пречудова. Синоптики сьогодні обіцяють плюс 17 градусів. На травневі свята будемо вже всі в морі купатися, хоча деякі вже розпочали купальний сезон цими вихідними. Для тих, хто сьогодні, як і завжди, прокинувся о 7:00 і увімкнув телевізор, наша програма «Ранок Одеса». Ми працюємо в прямому ефірі для вас. По-перше, вітаємо усіх з Днем звільнення Одеси. Сьогодні обов'язково поговоримо про це з нашим гостем, істориком-краєзнавцем Анатолієм Горбатюком. Дізнаємося маловідомі факти про оборону Одеси. Якщо ви хочете поставити питання нашому гостю, телефонуйте. Номер телефону наразі бачите на екрані. А ще нас чекає зустріч з художником, що створює свої картини за допомогою стрічки скотчу «Type Art». Дочекайтеся, і ви обов'язково про це також дізнаєтеся, а може і навчитеся. А поки ви з задоволенням п'єте свою першу ранкову філіжаночку кави чи чашку ароматного смачного чаю, ми із задоволенням послухаємо українську музику. We'll be right back.
так, бачите, друзі, ми розпочали день з музики і ось таких чудових квітів. Сьогодні цей дивовижний букет подарувала мені, нашим глядачам, наша режисерка. Вона зранку пішла на території студії, бачите, ось так підготувала для вас такий подарунок. А пам'ятаєте легенду про нарцис, як взагалі з'явилася ця квітка? Колись був дуже красивий юнак, це у давній Греції. І він весь час займався тільки тим, що дивився у воду на своє відображення. І його вирішили покарати за це, за таке кохання до себе і перетворили на квітку. Отже, у нас, до речі, на студії дуже багато нарцисів, і не знаю, що думати. Чи то міф, чи то так стільки хлопців багато у нас колись було. Друзі, щоб сьогодні активно провести свій день і потім ще вистачило сил нарвати букет квітів своїм коханим і прогулятися біля моря, варто зараз без фанатизму, легко, невимушено, зробити ранкову рухунку разом з нашою фітнес-тренеркою. Доброе утро! И с вами снова Екатерина Дрезяк и наша утренняя зарядка. Что мы сегодня будем делать? Мы будем сегодня активно разминаться, активно готовиться к лету, готовиться к весне. Вначале, что мы сделаем? Мы обязательно разомнемся. Вдох, руки наверх, выдох. И снова вдох, выдох. Еще раз вдох, руки оставляем наверху, наклоняемся вперед, тянемся, возвращаемся назад. Еще раз. Два. Три. Вдох, выдох. Четыре. И еще один раз повторяем. Пять. Отлично. Опускаемся вниз, прижимаем себя к ногам, разгибаем колени. Делаем несколько движений. Хорошо. Делаем широкий шаг. Поворачиваемся к стопе. Наклоняемся. Тянемся к стопе. Растягиваемся. Отлично. Пружиним через центр. Поворачиваемся. Беремся за вторую стопу. Тянемся. Опускаемся вниз. Сгибаем колени. Ставим локти. Колени упираемся. Делаем несколько движений. Вправо-влево растягиваем. Угу. Отлично. Привстаем. Сводим ноги вместе. Делаем глубокий вдох и вырастаем наверх. Плечи. Круговые движения. Два. Три. Четыре. Пять. Вперед. Один. Два. Три. Четыре. Пять. Наклоны головы. Делаем 5-6 повторений. Повороты. Отлично. Скручивание. Подбородок груди. Тянемся лицом вверх, потолок, подбородок. Тянемся. Снова делаем вдох. Выдох. Еще раз вдох. Глубокий выдох. Итак, приступим. Первое упражнение, которое у нас будет, это мы будем сводить с вами колено с локтем 20 раз. Итак, приступим. Руки прямые. Вдох-выдох. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Еще десять. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Отлично. Мы сейчас будем делать с вами приседания и мах ноги в сторону. Мах небольшой. Два. Если у вас есть утяжелители, 20 раз. Три. Четыре. Можете одеть их на ноги. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Девять. Десять. Один. Еще десять. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть, семь, восемь, девять, десять. Делаем вдох, восстанавливаем дыхание, выдох. Сегодня у меня в помощниках гантели. Вместо гантель вы можете взять какие-то бутылки одного веса, пол-литровые, литровые. Ну, можете делать это без гантель. Что мы будем делать?
Разводку в сторону. Перед собой. Разводим руки в стороны. Два, три, четыре, пять. Тоже 20 раз. Шесть, семь, восемь, девять, 10. Один, два. Выдох. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Отлично, кладем гантели. Растягиваем плечи в одну сторону, в другую. Еще раз растягиваем плечи. Делаем глубокий вдох, выдох. Вдох, выдох. Как говорится, если в начале акта висит ружье, то оно должно выстрелить. У нас это степ. Итак, мы будем с вами отжиматься. Вы можете отжиматься от пола, от кухонного стола, от кровати. Все, на что сейчас вас смотрит ваш взгляд. Итак, мы будем делать это 10 раз. Вдох, выдох. Один, два, три, четыре, пять. Вдох, выдох. Шесть, семь, восемь, девять, 10. Отлично, встаем, делаем глубокий вдох. Тянемся, выдох. По диагонали вытягиваемся. Два, три. Восстанавливаем дыхание. Четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Делаем глубокий вдох. Мы закончили цикл. Давайте повторим его еще раз. Итак, напоминаю, руки прямые. Локоть к колену. Мы делаем это 20 раз. Попеременно на одну ногу и на вторую. Ну что, приступим? Начали. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Отлично, вдох. Потоптались на месте, марш на месте, выдох. Вдох, выдох. Второе упражнение, которое у нас было. Ноги широко. Присаживаемся, мах. Один, 20 раз. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Еще 10 раз. Вдох, выдох. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Еще один раз. 10. Отлично. Вдох, выдох. Берем своих помощников. Если у вас их нет, постарайтесь делать это упражнение без них. Итак, начинаем. Разводка в сторону. Один. Перед собой. Два. Три. Всего 20 раз. Четыре. Пять. Шесть. Семь. Восемь, девять, 10. Еще 10. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Кладем гантели в стороны, растягиваем плечо в одну сторону и в другую. Делаем глубокий вдох, выдох, еще раз вдох, выдох. Напоминаю, у нас сейчас с вами 10 отжиманий. Постарайтесь их сделать, если не получается на прямых ногах, переходите на колени. Начинаем. Вдох, один, выдох. Один, два, вдох, выдох. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, выдох. 10. Отлично, встаем, делаем глубокий вдох, выдох, тянемся по диагонали. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Делаем глубокий вдох, выдох, вдох, оставляем руки впереди, наклоняемся. Один.
Снова наклоняемся. Два, три, четыре. И еще раз. Пять. Вдох. Выдох. Наклоны головы. Поворот направо. Налево. Смотрим за плечо. Направо. Налево. Замок затылок. Локти тянем вниз. Дышим. Глубокий вдох. Выдох. Ноги ставим максимально широко. Поворачиваемся. Тянемся. Тянемся к стопе. Пытаемся растянуть заднюю поверхность через середину ко второй. Пружиним. Переходим в центр, сгибаем колени, локти упираем в колени. Делаем вращение тазом. Собираем ноги вместе. Ставим замок за коленями, разгибаем колени. Округляем спину, вытягиваемся, медленно раскручиваемся наверх, вырастаем. Плечи назад. Один, два, три, четыре, пять. Вперед. Один, два, три, четыре, пять. На этом наша утренняя зарядка подошла к концу. Хорошего вам дня! Друзі, я робила руханку майже разом з вами, з нашою фітнес-тренеркою. І ніхто мене не видасть, адже наша знімальна група мене підтримує. Друзі, одеські скульптори продовжують прикрашати наше місто. До равликів на 14-й станції Великого фонтану і одеського мрійника, що чекає на пляжний сезон на 16-й станції Великого фонтану, приєдналася бронзова скульптура легендарної кішки Базарини. Ось ми бачимо і зараз на екрані. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив творець соціальної платформи «Добра справа» Анатолій Кавун. За словами Анатолія, автором скульптури найширшої, друзі, кішки Одеси, яка важила 18 кілограмів. Мабуть, не робила руханку вона ніколи. Так ось автором цієї скульптури, ось вона кішка. Бачите, яка? Боже, яка причудова. Слухайте, це якщо є чесати десь за вушком, то вона так мурчить, мабуть, на весь ринок. Отже, автором скульптури кішки Базарини стала Тетяна Штикало. Це не пам'ятник і не міський інтер'єр, це маленька інсталяція, але вона, як і великі архітектурні споруди, вбирає в себе те, що ми називаємо рідним містом, написав волонтер Анатолій Кавун. До речі, хто полюбляє котів, раджу подивитися, хто ще не встиг документальну турецьку стрічку про стамбульських котів Кеді. Дуже добре, таке емоційне кіно. А я приготувала, бачите, можу погляд відвести цієї кішки. А я приготувала для вас також невеличкий сюжет про те, якими незвичайними можуть бути наші вусаті та хвостаті. Пропоную прийняти участь у котячому хіт-параді. Хоча ні, краще у котячій премії за найдивовижніший вчинок. Адже кішки кількістю знаменитостей не поступаються людям. Є в нас і дивні номінації. А що ви хотіли? Люди бувають різні, а коти чим гірші. Так, у номінації «Самий злодійкуватий кіт з легкістю і скупою крадених речей» перемагає кіт Дасті. Найбезсоромніший кіт живе у Каліфорнії. Він, в принципі, лапочка. Якщо б не одне «але» – Дасті запеклий клептоман. Кожну ніч він виходить на полювання і приносить додому здобич. Шкарпетки, нижню білизну, одяг, рукавички, рушники, взуття, купальні костюми, губки, іграшки та багато іншого. Рекорд Дасті – 11 предметів за одну ніч. А загальне число його трофеїв вже доросло до 600 всіляких предметів. Господарям навіть довелося облаштувати в себе окрему кімнату, де збираються вкрадені звірятком речі. А Animal Planet навіть зняли про нього окрему передачу. Глядачі були в захваті, сусіди у жаху, а господиня світилася гордістю. Як цікаво, обожнюю мого котика. І наостанок у нас найзворушливіша номінація – «Найкраща мама». Нею стала бездомна кішка Скарлетт. Її історія дивовижна. Сталося це в 1996 році в Нью-Йорку, коли загорівся занедбаний гараж в районі Брукліну, і пожежні займалися його гасінням. Людей в гаражі не було, але маленькі живі істота, місячні кошенята, були.
Бездомної мамі кішці не довелося розраховувати на чию-небудь допомогу. Вона безстрашно кинулася в охоплений полум'ями димом гараж і через деякий час з'явилася з кошеням в зубах. Уклавши кошеня в безпечному місці, знову кинулась до гаражу і зникла. Кішка винесла ще одного. І знову самовіддана мати увійшла в густий чорний дим. Сама кішка при цьому вже сильно постраждала від вогню. Обгоріли вухи і лапи, обпалена морда, згоріла майже вся шерсть, а очі були закриті пухирями. Після того, як вона витягла 5 кошенят в безпечне місце, вона поткнулася у кожного з них носом, ніби перераховувала, чи всі живі, і втратила свідомість. Пожежний доставив опалену кішку з кошенятами у ветеринарну клініку в Нью-Йорку, де їм була надана невідкладна медична допомога. Самій кішці, якій дали ім'я Скарлет, на реабілітацію знадобилося 3 місяці, однак не всі функції організму були відновлені. Так, спеціальну лікувальну мазь для очей їй необхідно було наносити 3 рази на день. Історія про героїчну матір-кішку, яка врятувала кошенят, привернула величезну увагу ЗМІ. Американці слали кішці поздоровлення на День матері. Скарлет була нагороджена за хоробрість британським королівським товариством, яке виступає проти жорстокого поводження з тваринами. До кінця життя вона була важко хвора, тому потребувала постійного догляду. Причиною смерті стали численні захворювання, що виникли у неї після пожежі. У неї діагностували шуми в серці, лімфому, ниркову недостатність. Було засновано нагороду, названу на честь кішки – премія Скарлет за героїзм тварин. Нагорода присуджується тваринам, які вчинили героїчні вчинки, незалежно від того, на благо людей або інших тварин. Друзі, стримуємо сльози. Все добре, кішка прожила 15 років після того, що сталося. У любові її забрала хазяйка, отже, власне, життя в неї склалося добре. На початку програми я вам обіцяла, що з таким прогнозом погоди плюс 17 градусів, літо настане вже у травні, і в мене завдяки біологу Сергію Курочкіну є ще один доказ. На своїй сторінці у Фейсбуці Сергій Курочкін написав, що в Одеську область повернулися з Африки каравайки. Ось ми бачимо на екрані, хто це. Це довгоногий птах із сімейства ібісових. Біолог зазначає, що каравайка зовні нагадує великого кулика з довгим зігнутим дзьобом ось таким. Тримається каравайка берегами водойми, як ми бачимо, частіше з грайками. Досить, ну, не всі потрапили в кадр. Не всі фотогенічні, бачите, ця пташка фотогенічна. Досить рухома, рідко стоїть на місці, частіше бродить мілиною, опускає голову під воду, обстежує дзьобом дно. До того ж, цей птах внесений до Червоної книги України, списків Бернської та Бонської конвенції. В Одеській області її охороняють в Дунайському біосферному заповіднику, національних парках Ніжньодністровський і Тузлівські лимани, Тілігульському регіональному ландшафтному парку. Ось бачите, яка доля у ці пташки. Будемо далі спостерігати, хто ще прилетить в нас до Одеси. Оскільки птахи так полюбили Одесу, для них створять власний острів. Прес-служба Всесвітньому фонду захисту дикої природи повідомила, що організація займеться будівництвом нового острова для гніздування птахів в Тузлівському лимані. В першу чергу він буде призначений для колоніальних птахів, оскільки саме великим колоніям особливо важко знайти безпечне місце, оточене водою, для висиджування пташенят. Сам по собі острів буде ненасипний, в його основі підкладка з переплетених виноградних лоз і гілок місцевих чагарників, а підстилку зроблять з очерету. Розпочнеться будівництво прямо в лимані, орієнтовно 26-27 травня. До нього можуть приєднатися усі бажаючі, для цього варто лише зареєструватися в спеціальному розділі на сайті організації. Раніше в Одеській області екологи, от ми зараз бачимо, створили вже штучні острів для перелітних птахів. Як повідомляє доктор біологічних наук Іван Русів, співробітники Нацпарку і волонтери створили острів з природних матеріалів – виноградної лози, очерету, трави і черепашок, до речі. Назвали острів, цей екоострів, Фрумушика в честь одноіменного етнографічно-туристичного центру, який підтримав акцію. І, власне, має форму цей острів африканського півострова, континенту. Отже, бачите,
Спека вже на порозі в Одесі. Сьогодні у нас, бачите, так багато екологічних новин. У парку Перемоги почали роботи з осушення і очищення найбільшого ставка. На цей час всю фауну обіцяють відселити до сусідніх ставків. Як пояснили в одеській мерії, риби, черепахи і птахи поки що поживуть в озері номер 3. Бачите, у нас ще є озеро номер 3. Після осушення ставка настане час для робіт з очищення дна і стін басейну. Якщо на дні знайдуть будь-які пошкодження, фахівці відновлять порушену герметизацію. Ось бачите, все вже почалося. Всі роботи з очищення ставка планується завершити до 1 червня. Добрі новини, друзі. Ось бачите, мабуть, цей у нас черепашка повзе в сусідній ставок. І оскільки черепахи пересуваються так швидко, то мені здається, що вона не встигне до 1 червня, мабуть, треба буде повертатися. Друзі, добрі новини є для велосипедистів. Ні, Одеса поки що не велосипедна столиця, як Амстердам. Тим не менш, проїзд відкрито з набережної в Оркаді. Тепер безпосередньо можна потрапити до пляжів 8-ї станції Фонтану. Біля житлового комплексу «Морська симфонія» облаштували спеціальний пандус для велосипедистів. Будувати багатоповерхівку почали більше 10 років тому, а відкритий прохід забудовник обіцяв ще в кінці 2015 року. Зараз велосипедисти відкритим проїздом тішаться, однак комфортним його не вважають. Сам по собі, що проїзд з'явився, це дуже добре, але можете бачити, що пандус дуже вузенький, і коли велосипедисти тут збираються, то дуже складно пробиратися. Звичайно, було б шикарно, якби проїзд був через яхт-клуб, говорять велосипедисти, але думаю, там яхт-клуб стане на диби. Але зараз ми їдемо через котедж, який скоро також будуть кричати, сказав велосипедист Крило. Отже, будемо стежити, можливо, все обернеться на краще. І ще одне відкриття. У парку імені Тараса Шевченка відбулося урочисте відкриття фонтану після реставрації. Йдеться про фонтан під назвою «Мала ваза». Ось бачите, який він, що стоїть недалеко від пам'ятника воїну-інтернаціоналісту. На цьому фото, на першому, яке було, фонтан-ваза в парку Шевченка, який не працював близько 30 років, і яким його пам'ятають останні роки. Це ось такий він, бачите, ми знову дивимося, який він був впродовж 30 років. Тепер, зараз ми побачимо, це гідна прикраса одного з улюблених місць відпочинку одеситів і гостей нашого міста. Дякувати, що фонтан відкрили. Щось все відкривається, все на добре. І оскільки в нас сьогодні такі еко-новини, тому такий еко-сюжет. Озер на Закарпатті близько 130, але більшість з них тимчасові. Постійних тільки 32. Серед них наймальовничішим по праву вважається Синевир. Це найбільше високогірне озеро України. 989 метрів над рівнем моря, 22 метри глибини. Найлегендарніше з чудес Закарпаття. Морське око. Так поетично називають озеро Синевир. Невеличкий острівець посередині озера – це її зіниця ока, а високі смереки навколо – його густі і пухнасті вії. Озеро Синевир утворилося 10 тисяч років тому, в час всесвітнього потопу на землі. Внаслідок сильного землетрусу в Карпатах гірські гори зсунулися, утворивши на шляху гірського потічка високу греблю. В міцних обіймах гір воді не залишилося жодного витоку. Тільки під тиском двох атмосфер вона знайшла вихід крізь землю. За 60 метрів від озера можна побачити, як пробивається струмок. Саме тут просочується вода із Синевира. Атмосфера навколо озера особлива. Тут відчувається одвічний гірський спокій і тиша. Поверхня води ніколи не вкривається хвилями. Адже Синевир надійно захищений від вітрів горами, які огортають його з усіх боків. Водне плесо, наче бездоганне люстерко, віддзеркалює величні гори і стрункі ялини всією своєю площею в 5 гектарів. Ця краса зачаровує, народжуючи легенди. Кажуть, хто на водохреща нап'ється води з озера, зрозуміє мову звірів. Хто в ньому скупається,
зрозуміє птахів. Друзі, у нас настав час новини. Я передаю слово своєму колезі Кирилу Кирееву.